В одній з місцевих кав'ярень проводиться незвичайна пара, а саме практичне заняття з дитячої літератури. Галина Волощук, викладачка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту, разом зі своїми студентами обговорюють твори про найромантичніше почуття. На сьогоднішньому уроці аналізують книгу «Така любов», до якої ввійшли оповідання сучасних письменників про підліткове кохання. То кожна людина переживає у віці 15-20 років так першу любов. І як цю любов пережити? Хтось її заїдає какао з зефірками і запиває, хтось про це ділиться з батьками, хтось не ділиться. Тут мовиться, що мова йде і аналізується взаємини батьків і дітей, що дуже актуально. Тому що зараз дуже багато сімей, коли батьки розлучаються і діти залишаються сам на сам своїми проблемами. І тут це все є вказано. Чому так, і як дитині бути, які діти залишаються з бабусями. Ми коли аналізували з студентами, то багато з них говорили про свої якісь психологічні моменти, підсвідомі моменти, як у них склалося життя сімейне з їхніми батьками. Ця книга, я зараз розкажу про цю книгу, справді пахне кавою. І хочеться, щоб сьогодні і наш вечір, чи такий, скажімо, така пара пахла кавою, книга пахла кавою і любов пахла кавою. Така довільна мова спілкування особливо до душі студента. Олександру Магдиник з книги «Така любов» особливо вразило оповідання «Мала ніби не проти» Надії Біле. Я придбала спочатку книжку «Любов така». Я її прочитала, мені сподобалося, дуже легко читається. Я рекомендую її читати студентам, навіть школярам. В такий цікавий спосіб студенти ще й готуються до літературного фестивалю, який відбудеться в Коломиї 10 травня о 14 годині в Народному домі. Захід відвідують письменники Марія Морозенко, Олена Ряшко, Василь Теремко. Наразі сформовані 4 команди з 6 учасників. Це представники медичного коледжу, педагогічного, навчально-наукового інституту та гімназії. Учасники повинні прочитати 4 книги, які визначає оргкомітет фестивалю. Після чого кожна група фільмує відео про один з творів та презентує свою власну команду. Одним із таких цікавих завдань буде питання письменника до учасників команди і питання учасників команд до письменника. Ось ці завдання, тобто чому це так важливо? Тому що це є живе спілкування з письменником, але надважливіший за письменника є твір. Тобто перше прочитання твору, а потім знайомство з письменником. У складі журі – представники 4 навчальних закладів, які беруть участь у фестивалі. А очолить комісію Уляна Мандрусяк. Міська рада профінансувала проект, виділивши 10 тисяч гривень на книги, які подарують міським бібліотекам. У процесі реалізації проекту відбувається оновлення фондів шкільних бібліотек з сучасною та актуальною літературою для дітей і юнацтва. Потрібна книга не тільки з цієї точки зору, щоб прочитати просто, а книга потрібна для того, щоб десь проаналізувати, можливо, відкрити і як психолога, ми також педагоги, як психологи працюємо. Тобто книга важлива також для життя. Надія Тинкалюк, студентка Коломийського науково-навчального інституту. Вона – капітан інститутської команди. Разом з друзями презентує книжку «Я закохалась» Марії Морозенко. Ми готуємося дуже щільно, так всі фрази, які там є, всі цитати виписуємо. Дуже нас зблизила ця книжка, тому що вона сама є про підлітків, які опиняються у такому, так би мовити, жорстокому світі і таким чином можуть вибратися з цього самі, шукаючи допомоги в друзів чи там батьків. Ми набираємося якогось певного досвіду. Книжки завжди були, є такою наукою, підготовкою дітей для розвитку, також студентів, і потрібно завжди читати. Літературна кавалерка – проект, спрямований на розвиток дитячого та юнацького читання. Популяризацію сучасної української книжки реалізується з метою привернення уваги суспільства до проблем формування культури юного покоління.